Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Соловйов, Сімонян, Скабєєва і Кисельов – це компанія ключових рупорів Кремля. І вони постійно брешуть. Значительна частина України оказалась охвачена вот этим безумием нацизма. Росія вже й забула той час, коли її медіа були, бодай, трохи незалежними. Ліберальні ЗМІ зникли під тиском влади, а федеральне телебачення ерефії давно стало важливим гвинтом державної машини і майстерно промиває мізки своїм громадянам. У них просто монополія на інформацію, яка побудована насправді дуже-дуже багато років. Закриття «Еха Москви» там і решти ЗМІ – це просто фінальна крапка. Але контроль за інформаційним простором, він залізний. Не будуть закуповувати бронежилети для російських військових, але оці люди, от, типу Володимир Рудольфович Пам'ят і решта російських телефашистів, вони всі будуть фінансуватися по першому розряду в першу чергу. Система поширення пропаганди працює так. Умовно можна уявити собі в такій інформаційній піраміді. Коли зверху там Путін каже свою промову, це потім підхоплюють його офіційні спікери, підхоплюють журналісти, підхоплює оця телевізійна журналістська пропаганда, потім це підхоплюють блогери. І якщо раніше гіпноз був лише телевізійним, то нині мережа впливу значно розширилася. Телепропагандисти не впоралися б без інтернет-ресурсів, численних блогерів та псевдоекспертів, які в одну дудку заводять російські наративи. Вони йдуть по такій, скажімо, геббельсівській класиці, яка свого часу була відшліфована КДБ. Вони беруть кожний меседж, розкладають його на дуже різних спікерів. Це від церкви до науковців, від письменників до поетів, до спортсменів і, звісно, там з журналістами і так далі, для того, щоб людина одночасно з різних рупорів почула одну і ту ж саму інформацію, щоб у людини склалося враження, що так думає більшість. І війна в Україні не виняток. Росіянські ЗМІ використовують терористичну риторику. Ненависть до українців, виправдання агресії, заклики до війни, так званого визволення, а точніше знищення сусідів. Чого б нам не скинути всього одну бомбочку так на Київ, унічтожити київський фашистський режим. Звинувачення у нацизмі. Він нацист! Бандерівська мразь! Все це робота розпропаганди. І працює вона через фейки, чого варті лише історії про мальчика в трусиках чи з недавнього про біолабораторії в Україні. Возбудителі чуми, сибірської язви. Ще один механізм – підміна понять, де війну маскують під спецоперацією, а відведення військ називають плановим перегрупуванням. Пропаганда працює, бо росіяни хочуть у неї вірити, переконаний журналіст Віталій Портніков. Російська пропаганда є частиною державної машини, як радянська пропаганда була частиною радянської машини державної. І це більшість людей влаштовувало. В сучасній Росії інтернет ще не заборонений, і більшість росіян, звичайно ж, можуть споживати ту інформацію, яку вони бажають споживати. Річ у тім, що схвалення тієї ж війни чи геноциду – реальні погляди росіян, і вони співзвучні з пропагандою, бо та допомагає виправдати справжні наміри московитів. Якщо я російський шовініст, я точно розумію, що територія України має бути очищена. Я не бачу нічого поганого в ракетних обстрілах і радію, коли вони залишаються без світла чи коли вони гинуть. Але я прекрасно розумію, що так не можна говорити, тому що мене тоді будуть вважати потворою. І в мене в розпорядженні те, що мені пропонує моя рідна пропаганда. Вони нацисти, вони на нас самі хотіли напасти, вони щось погане хочуть проти Росії. Тут пропаганда і народ створюють реальний симбіоз. Попри все відповісти за розпалювання війни і потурання злочину, головні пропагандисти таки можуть, бо працюють як частина військово-промислового комплексу Російської Федерації, яка слугує військовим цілям. Ціль – це формувати образ ворога із громадян України, розпалювати війну. Це становить собою склад міжнародного злочину. Це агресія, воєнні злочини, злочини проти людяності і геноцид. Російська пропаганда, вона послідовно працює в усіх цих чотирьох злочинах. В історії вже були такі прецеденти. Нюрнберзький процес засудив до страти головних ідеологів Третього Рейху за антисемітську пропаганду і заклики до геноциду. Ще одна історія в Руанді. Там урядове, вільне радіо і телебачення тисячі пагорбів расистською риторикою призвело до того, що народність хуту вбивала співгромадян тутсі. Лідерів так званого радіо ненависті засудили до довічного ув'язнення. У випадку з російськими пропагандистами шлях до реального покарання, вочевидь, складніший і довший. Є можливість заочного провадження, її немає, наприклад, в міжнародному кримінальному суді, але якщо ми говоримо про трибунал, який ще не існує, то там може бути більш гнучке моделювання. У те, що після війни вірні
пропагандисти сядуть на лаву підсудних із кремлівськими злочинцями, сумнівається Віталій Портніков. Та російська держава, яка існує, вона і буде існувати. Ніякі судові процеси їх не загрожують. Вони будуть і далі керувати своїми корпораціями і далі будуть готувати новий етап війни Росії проти України, якщо ми не будемо членами НАТО. Попри все, надії втрачати не варто. Ми не один раз, як українці, світ здивували, то я думаю, що ми тут і тут доб'ємося успіху. Принаймні, треба для цього все робити. Але непевне майбутнє, вочевидь, кремлівські рупори відчувають, бо з початком контрнаступу ЗСУ заспівали геть іншої. Різко змінили риторику, Київ брати відмовляються, переживають за оборону Білгорода. І вони не входять і не атакують Білгород, не тому, що вони не можуть, або у них немає сил, а тому, що їм поки НАТО не дало такої команди. З одного боку, там, читати їх приємно, з іншого боку, без рожевих окулярів, тому що пройде кілька тижнів, вони перегрупуються, і, на жаль, їхній удар може бути достатньо сильним. Хай там яка Україна розпропаганді не йме віри, а лише ретельно документує факти і списки тих, хто нині воює з нами на інформаційному фронті. Ми чому не штурмуємо сьогодні саме найкритичніші об'єкти інфраструктури? Чому ще правительственний квартал в Києві не стерт вообще з лиця землі? У нас що, нет таких ракет? У нас нет таких бомб? Начинается настоящая война. И уже больше нельзя никого щадить. Раб страшнее хозяина в этом смысле. Но другое дело, что кто за это несет главную ответственность? Все равно главную ответственность всегда несет власть. Эти люди тоже, но, понимаете, она не первична. А она тоже есть. Разговоры о том, что речь не только о путинской власти, но и о русских, это немного по-другому решается. На мой личный взгляд, я никому не навязываю. Но прежде всего в ответе власти. Это она их такими сделала. А они на это с легкостью поддались. Им хорошо так. Они сами бесправны. То, что с ними делают в их местах постоянного обитания, они решили сделать в Украине. Приехав во всякие Бучи, в Мариуполе, в Мелитополе, везде, где это происходит. А вот мы тоже какие-то хозяева, а под нами тоже еще кто-то будет. А оказалось не так. Видите, как оно? Совсем не так. Пришли войска ВСУ, и все. И тебя больше чик-брык, и ты пыль. Поэтому это лучше как бы демонстрация того, что ждет этих людей. И если они не одумаются, они в эту пыль превратятся. Что жалеть? Это их выбор. Никого, ничего переубеждать уже не надо. Поздно. После Бучи и после всего. Зачем кого-то переубеждать? Их надо заставлять. Вот говорят, нельзя к светлому будущему привести железной рукой. Это кого нельзя привести? Вот этих товарищей, которые отрезают, кастрируют органы, возят за танком, убивают в насущие, или насилующих детей, это их переубеждать? Зачем их переубеждать? Их не надо переубеждать. Их надо наказывать. И те, кто им сочувствует, и те, кто говорят о том, что это правильно, их надо карать. А по-другому я не вижу смысла. Зачем? Теракты сами по себе, они имеют краткосрочный эффект. У Путина нет возможности конвертировать ни один теракт в свою военную победу. Потому что условия изменились. Он уже в войне находится с Украиной и фактически с Западом. Ему ответят терактами, но более специфически. Это будут военные акты террора. Почему нет? Возможно, куда легко возможно. Никто уже теперь не позволит травить там в Лондоне, взрывать, врываться террористам. На это последует ответ. Я думаю, я не знаю, я не присутствую, со свечкой не стоял, но я думаю, мы это уже объяснили. Слушайте, они часами разговаривают, сотни часов разговаривают с Путиным по телефону, встречаются, там что-то общаются. Могли они ему сказать? Только имея в виду, дружок, если что-то произойдет в Париже и Лондоне, то же самое произойдет в Москве. А может быть и с теми, кто из твоих родственников и доверенных лиц там у нас находится. Мы цацкаться не будем. Может такое быть? Ну, почему не может быть? Поэтому заметили, что с начала 24 февраля ни одного крупного теракта не произошло. Тех, которые могли бы происходить в европейских странах, там, в Соединенных Штатах, этого ничего нет. То, что творится в Украине, это военный террор, это несколько другое. Это не заказные индивидуальные теракты, это террор, который постоянный. ТЭЦ, или там Еленовка, или Буча, или что-то. Это происходит постоянно, но это акты войны. А непосредственно вовлеченных в войну сторон. А вот как бы террористические акты, если вы об этом говорим, на Западе, это немаловероятно. Проявляя жесты доброй воли. Росіяни там знаходяться в дуже поганій оперативній обстановці. Всі, мабуть, вже чули заяви українських посадовців про те, що вони навіть запрошували і перемовини, і режим припинення вогню тимчасово для того, щоб відвести свої підрозділи.
І там дійсно вони притиснуті до Дніпра, тому там така ситуація зараз хитка. Я думаю, що наше командування все це прекрасно спланувало. Я думаю, що справа часу, коли вони будуть відкинуті на лівий берег. І я дуже сподіваюся, що не всі, а переважна більшість їх як мінімум попаде в полон. Це будуть писати цю ситуацію в майбутніх підручниках, як це називати. Тому що дійсно, ніби і не було таких потужних, як ми звикли бачити в фільмах про війну, наступальних дій, але тим не менше результат, як бачите, є. Я думаю, що це просто така нова військова стратегія, дійсно, яка здивувала весь світ. Це такий комплекс дій сухопутних військ з застосуванням високоточної зброї, коли просто противник, можна сказати, не вступаючи в такі польові бої, змушені відкатуватися назад під тиском оцього комплексу заходів піхоти, артилерії і далекобійної зброї. Воно, вроді, звучить і нічого складного. Організувати все це, я уявляю, яких зусиль вартувало і командуванню, і відповідно нам, ті, хто ці накази виконував. Тому що я особисто з травня місяця на моїх очах все це відбувалося. І кілька населених пунктів, той же Сухий Ставок, наприклад, або Давидів Брід, або на Ташки Селівка, я думаю, що ми будемо з ними боротися всю зиму там. Угу. Виявляється, бачите, як воно відносно швидко вийшло. Тому треба розвивати цей успіх. Я переконаний, що час ще є до того, як погода цьому стане заважати суттєво. І будемо сподіватися, що все ж таки Херсон – це справа недалекого майбутнього. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.